того, як наші батьки лишилися тут вже жити, народилися малі. Нам одне було цікаво весною піти під сніжники і тюльпани збирати. То ми ходили по степу за цвітами і знаходили кості чоловічі, але ми тоді не знали, що то за кості. Греко-католики опинилися в Казахстані після масових депортацій, які розпочалися у 1939 році після приєднання Західної України до Радянського Союзу. Питається, як ми сюди попали? Вивезли! Нас тримали бомбіровками! Найжорстокіший удар Українська греко-католицька церква отримала після насильницької ліквідації в 1946 році. Всі без виключення єпископа, а також ті священники, які не підписали православ'я, були ув'язнені. Життя церкви продовжувалося у тюрмах, таборах та засланнях. Отак мали молитвенники покрадома списані. Саме собі відправляли службу Божу, молебени. З монашками, от бой спати, ми на льожа на тих нарах своїх правимо вечірні, молимося. Священники хрестили, сповідали, проповідували для в'язнів різних національностей та віросповідань. Після смерті Сталіна багатьох греко-католиків відпустили з тюрм, але більшості із них було заборонено жити в Україні. З кінця 50-х у Караганді працювали єпископ Олександр Хіра, священники Олексій Зарицький, Микола Шабан, Стефан Пришляк. Вони там служили просто підпольно в різних містах. Поліція їх іскала, там щось слідила за ними, але все одно служили. Греко-католицькі та римо-католицькі священники працювали разом задля сповнення духовних потреб своїх вірних. Німка, яка жила в Майкулюке в самому, в Караганді, вона сказала, що у неї вдома збирались священники і робили духовні упражнення. І їх було, по-моєму, більше 20. А коли віруючі там збиралися, вони говорили, що на полу, потім вони воду збирали, пота. Ну так, наповнено людьми було все. Там були священники греко-католики, які служили туди, повний дом, ну скажімо, може, в основному німці були, а службу служив по-українськи. Силами німецької, польської та української громад у 1978 році в Караганді був збудований римо-католицький храм. У ньому служили як римо-католики, так і греко-католики. І чулося в них, що вони були готові і допомагати, і вони будували, і ту цеглу носили, і ці копійки давали. Вони не шкодували того, вони тішилися, що є можливість побудувати церкву, є можливість, скажімо, бути в ній, є можливість на кінець-то, в кінці кінців стати членом тої церкви, ходити, молитися, дякувати Богу, що ми маємо, як би скажемо, ту можливість бути близько. Для того, мені здається, це все єднало людей на цій території. В тих часах це був єдиний храм в Радянському Союзі, в якому греко-католики служили відкрито. Протягом кількох років там наші священники служили своє богослуження. Але, на жаль, пізніше під тиском КГБ священники мусили знову повернутися до підпільного богослуження і відправляти вже знову по хатах своїх вірних.
Після розпаду Союзу в Казахстан почали приїжджати священники з України. У 1993 році в Караганді була зареєстрована перша греко-католицька громада. У 2000 році в Караганді свій дім засновують сестри-служебниці непорочної діви. Така родинна церква, можна сказати. Хоч що тут багато є людей, і церква велика, і... але одні одних тут знають. Ми знаємо поіменно, ми знаємо там родинами, як вони між собою живуть, чим вони живуть, що в них відбувалося, ми знаємо їхні історії життя. На сьогоднішній день в Казахстані діє 5 зареєстрованих греко-католицьких громад. 4 з них уже на сьогодні мають храми. Збудований храм у Караганді, освячений у 2005 році. Збудований храм у Павлодарі, посвячений у 2001 році. Збудований храм у місті Сатпаєві, освячений у 2007 році. І сьогодні завершується будівництво храму в столиці Казахстану – Астані. І місце є таке зручне, людне, тому що довкола будинки тут є центральний спортивний комплекс. Люди завжди ходять, і вже навіть коли ми тепер будуємо, то коли куполи засвітилися постійно, люди приходять, питаються, що за церква. Крім 5 зареєстрованих громад, є ще понад 10 громад, для яких служать греко-католицькі священники. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде Бог. Нашими прихожанами являються всі нації, які живуть тут. Є у нас німці, є русські, є українці, є мордва. Тобто всі люди приходять к нам. У нас, як написано в Святому Писанні, дом молитви наречеться дом молитви для всіх народів. І наші батьки, які не дочекалися, бо вони, якби вони знали, що прийде такий час, що в Казахстані на тому місці буде стояти церква, та ще не просто церква, а українська церква, вони без радості знов померли. Богослужень відбувається як українською, так і російською мовою, залежно від особливості парафіян. Перший раз прийшла, тут Іван отець правив. Я так як вдома з мамою поговорила. Він так по-українськи говорить, такі слова такі кажеш, а каже слоїк. Я сказав слоїк, прийшла додому, я заплакала. Прийшла, кажу, я як з мамою, кажу, була. Але більшість тут, які що ходять до церкви, це із східної України. Само собою, вони себе називають православними. Але вони ходять до того, що є тут Україна, що по-українськи служиться, що вони можуть поговорити по-українськи. Само собою, також і багато русських приходить. І тому ми служимо по-русськи для того, щоб для них було зрозуміло. В нашій церкві навіть похрестилися з сім'ями хрестять, похрестилися. Жінка татарка, він русський, діти їхні, вони цілими родинами хрестяться. Ми вислані всі були з України, мать, отець, 30-ті роки. Ну, в роки перестройки, от, приобрел цю недвіжимость і помог греко-католицькій церкві по постройці от цього маленького небольшого храму, щоб люди ходили, молились. Щоб відслужити богослуження для своїх вірних, священникам доводиться долати інколи сотні кілометрів. Але вдячні обличчя людей оправдують будь-які зусилля.
Крім 5 зареєстрованих громад, які діють у Казахстані, ще є понад 10 громад, до яких священники доїжджають, обслуговуючи наших вірних. Це біля Караганди, місто Шахтінськ. Біля Астани є 2 громади на півночі Жоламбет і на Кременецькій трасі Білоярка. Багато громад є навколо Павлодару. До священномученика Олексія Зарецького сьогодні звертають свої молитви як греко-католики, так і римо-католики в Казахстані. Він сильно був за віру Христову. Він не дбав за своє життя, як він буде, чи він буде жив, чи він не буде жив. Але він був посвячений тим, що він хоче людей навчати і приводити, щоб люди не забували Бога і не відкидалися. Він за тою вірою Христовою, то я вам так кажу щиро, він сильно був за тою вірою Христовою, і він за ту віру своє життя віддав. Сьогодні греко-католики присутні у 3 областях Казахстану. Це Карагандинська область, Акмолинська область і Павлодарська область. Є дуже багато українців, які проживають у Костанайській області, понад 100 тисяч. Є понад 20 тисяч українців, які проживають в Алматинській області. І в цьому році ми плануємо організувати нашу громаду у місті Алматі. Греко-католицька церква стала осередком культурного життя українців в Казахстані. Треба було мені їхати вже працювати в Україну, там, після 4 років в Казахстані. Мені було дуже важко в Україні. Я тягнулася назад сюди в Казахстан, мені бракувало Казахстану. В Україні багато простіше все ж таки знайти того самого сповідника, провідника, там, віднайти когось, з ким можна поговорити і вилити душу. А тут часом залишається один Ісус. Це також є позитивне для Казахстану, бо тоді відкривається Бог.